СБУ запобігла теракту у центрі столиці. Співробітники служби затримали жінку, яка планувала залишити в районі Майдану Незалежності вибухівку. В СБУ заявляють, що затриманою керували спецслужби Росії. Саме вони направили мешканку Луганська Анастасію Коваленко здійснити теракт. Жінка привезла в Київ вибуховий пристрій потужністю 3 кілограми у тротиловому еквіваленті. А для більшої кількості жертв вибухівка була насичена вражаючими елементами. Загальна вибухова потужність складала більше 3 кілограм тротилового еквіваленту, що для вас поясню чи скажу, що це орієнтовно як 30 гранат РГД. Масштаби цієї трагедії могли бути жахливими. Сила розльоту осколків, які були у цій сумці, могла сягати 500 метрів. Якби теракт стався у людному місці, це могли би бути масові жертви.